На телеканалі «Миколаїв новини» це оновлений випуск. Я вас вітаю. Сьогодні, 6 грудня, День Збройних сил України. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вручив нагороди військовим за сумлінне виконання обов'язку та з нагоди відзначення 25-річчя Збройних сил України. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. У центральному будинку офіцерів відбулись урочистості з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України. У заході взяв участь прем'єр-міністр України. Наш український воїн в самі важкі хвилини, не дивлячись ні на що, став на захист нашої рідної країни. Я хочу сьогодні подякувати кожному українському воїну, кожному військовому, який показує приклад для сучасних поколінь і закладає міцні основи патріотизму для поколінь прийдешніх. Я глибоко вірю у те, що над нашою країною буде встановлений мир. Володимир Гройсман вручив нагороди за сумлінне виконання військового обов'язку та з нагоди професійного свята. Нагородити цінним подарунком Гаврілова Тимофія Анатолійовича, командира взводу роти снайперів 81-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України. Коваль Тетяну Олександрівну, фельдшера медичного пункту 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Урочистості до 25-ї річниці Збройних сил України завершилися святковим концертом. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Євген Солодовнік, військове телебачення. Тим часом неспокійно на Сході. Попри те, що ситуація в зоні проведення АТО залишається під контролем українських збройних сил, ворог продовжує порушувати мінські домовленості та обстрілювати позиції українських військових. Далі – пряма мова. Минулої доби російські окупаційні війська 30 разів обстріляли наші позиції. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів обстрілювали Широкине, Красногорівку, Славне, Гнутове, Мар'їнку, Талаківку, Павлопіль, Новогригорівку. По Широкиному вогонь вів танк. На Луганському напрямку окупанти з гранатометів різних систем вели вогонь в районі Станиці Луганської. А на Донецькому напрямку по наших позиціях поблизу Авдіївки та Луганського окупанти стріляли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Миколая про тебе не забуде. Щорічна благодійна акція, яка була розпочата у Львові 15 років тому і проводиться в багатьох містах України, стартує сьогодні у Миколаєві. Її завдання – зібрати та роздати подарунки тим діткам, які цього найбільше потребують. Ініціатива провести акцію в нашому місті виникла у колективу гімназії номер 2. Всі зібрані подарунки та кошти через волонтерів будуть доставлені вихованцям дитячого садочка та дитячого онковідділення в Мар'їнці, що на Донеччині. Кожен небайдужий вже й зможе стати помічником Святого Миколая. Треба просто принести іграшки, книжки, солодощі чи канцтовари до резиденції Святого Миколая, яка знаходиться в гімназії номер 2 по вулиці Адміральській, 24. 19 грудня в гімназії відбудеться благодійний ярмарок, під час якого підбиватимуть підсумки акції «Миколай про тебе не забуде». Тим часом у Миколаєві фестиваль «Добрі серця» зібрав усіх небайдужих містян. З нагоди Міжнародного дня волонтера вітали представників благодійних організацій та дякували їм за роботу. Фестиваль «Добрі серця» – це третій обласний фестиваль волонтерів. Його мета – об'єднати усі молодіжні ініціативи року, що минає. Захід відбувся за підтримки управління з питань молоді та туризму обласної державної адміністрації. Задача молоді – підготувати такі проекти, які на сьогоднішній день є позитивними для Миколаївської області і приносять підтримку для населення та формування іміджу Миколаївщини.
Серед присутніх як і учасники студентського волонтерського руху, так і представники різних благодійних організацій. Переможців визначали у різних номінаціях, зокрема IT-технології, медіапростір, підприємництво. Вважаю, що волонтерство – це призвання. Ти відчуваєш, що повинен допомогти людям, ти відчуваєш, що це твоє, ти відчуваєш, коли допомагаєш іншим праздник і радість. І я вважаю, що це головне. Я осознал, что когда что-то появляется, нужно протянуть и дать возможность тем людям, кто эту возможность использует, и потом чего-то достигнет, чтобы также помогать. Вот для меня волонтерство. За останні роки все більше до волонтерства залучають і дітлахів. Це створення малюнків, листівок, привітань для бійців АТО. Саме це сприяє вихованню у підростаючого покоління почуття милосердя та взаємодопомоги. Це в учнях виховує взаємопорозуміння, виховує товариські якості, виховує почуття національної і патріотичної гідності в нашій державі. А щоб це проходило, перш за все, через їхній розум, через їхні серця, через їхні почуття. Участь молоді в волонтерському русі дає змогу зробити особистий внесок у розв'язання соціальних проблем та, головне, на думку студентів, самореалізуватися. За даними Організації Об'єднаних Націй, у світі нараховується близько 140 мільйонів волонтерів. Волонтер – це той, який може серцем відчути, коли потрібна допомога тим, хто в цьому дуже-дуже нуждається. На Україні це стало останні 3 роки, найактуальніше, тому що люди відкрили свої серця, відкрили свої душі, щоб подарувати тепло і добро. Наталя Приходько, Олена Спірігова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні відзначається правовий тиждень, присвячений прийняттю загальної декларації прав людини. Ліга студентів Асоціації правників України розпочала його з конференції у досить незвичному форматі «Печа Куча». «Печа Куча» – це формат конференції, представлений у вигляді короткої презентації. Доповідач повинен обмежитись лише 20 слайдами, на кожне відводиться 20 секунд. Таким чином, доповідь триває не довше 6 хвилин і в ній викладається лише суть теми, без зайвої інформації. Формат цієї зустрічі дозволяє просто висловлювати свої думки, просто почути один одного, не приймати ніяких рішень, резолюцій. Це якраз і говорить про демократичні відносини, це якраз говорить про розвиток відносин між студентами і між різними соціальними інститутами Миколаївської області. Для своєї конференції студенти визначили 6 актуальних та спірних тем – справедливий суд, порушення прав людини у кримінальному провадженні на підставі рішення Євросуду, вживання та розповсюдження наркотиків, торгівля людьми, 4 покоління прав людини та запровадження ювенальної юстиції. Виникають суперечливі питання з точки зору правового сектору та з точки зору моральності. Тобто навіть як ювенальна юстиція, вона є з одного точку ефективною і в правовій сфері, проте виникає певні моральні аспекти, оскільки права дитини вони є дуже специфічними. Також студенти-правники запросили школярів та досвідчених юристів, аби разом з ними детальніше обговорити теми конференції. По ходу співробітництва з даними учреждениями. Ми вирішили, що іменно формат «Печа Куча» буде цікавим для студентів і учнів. Для студентської ліги Асоціації правників «Печа Куча» стала відправною точкою на правовому тижні. Далі студенти планують провести інтелектуальну гру «Що, де, коли» та форум-театр. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївців познайомили з незвичною формою театрального мистецтва – форум-театр. Дійство відбувалось в Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Прем'єра форум-театру відбулась в рамках проєкту «У пошуках шляхів для порозуміння і примирення», який реалізує Миколаївська обласна громадська організація «Діалог» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». У нас есть опыт уже проведения форум-театров, потому что я давно работаю в этом направлении. Вот, и фактически вот, это у нас третья такая не попытка, а как бы это лучше сказать, третий показ, вот так бы я сказала. Это третий показ вот, в направлении именно форум-театра. В нашем проекте у нас пришли занятия по уличному театру, по перформансу. Вот сейчас это форум-театр. Форум-театр – сучасна і незвичайна форма театрального мистецтва. Його родоначальником в 60-х роках минулого століття став Августо Боал.
Навчати миколаївських артистів основам приїхала Владислава Крижна, сертифікований практикуючий тренер та керівник громадської організації «Наше майбутнє». Завданням такого театру є вивчення, дискусії стосовно таких, здавалось, не пов'язаних між собою тем, як громадянство, культура, різні форми пригнічення. Меня очень радует, что тема действительно имеет отклик, ребята обсуждают, ребят это взволновало, все вопросы, которые были затронуты и подняты в спектакле, то они действительно, они сегодня очень актуальны и очень реальны для нашего времени. Здесь вот идет тоже такое интересное психологическое взаимодействие, да, спектакль и зритель, которое потом выливается и превращается фейерверком в дискуссию, люди высказывают свое мнение, да, то есть вот все это идет, еще и идет разговорный жанр, обмен мнениями. Як це працює? В форумі театрі немає готового сюжету, закінчення історії, яку актори пропонують глядачам. Та й самі актори невідомі, а декому взагалі вперше довелось виступати на сцені перед глядачами. Учасниками і сценаристами постановки пропонують стати глядацькій аудиторії. Це театр активної дії. За все дійство молодь не відволікалися ані на секунду, адже після невеликої сценки йшло обговорення ситуації та варіанти її рішення. Подняли актуальные проблемы, может быть, интересные для молодежи. Посмотреть, видно, что есть непрофессиональные актеры. Ну, если им это нравится, то интересно было посмотреть. Да. Немножко боялся, даже, может быть, стеснялся выходить на сцену, но все это происходило, то, что происходит, все, что происходило на сцене, это у нас в жизни происходит сейчас. Поэтому изменить судьбу главной героини, вот хотелось что-то вот чисто от себя, наверное, вот внести. Організатори такого заходу не хочуть на цьому зупинятись, а тому незабаром чекатимемо документальний спектакль в форматі документального театру. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми ставимо крапку. Більше новин дивіться вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини о 19:00. Тоді і побачимось.